Пан Роман займається бджільництвом з десяток років. Його дідусь був професійним пасічником. Однак чоловік поринув у бізнес та працював на виробництві. Поки одного дня зрозумів – бджільництво – його покликання. Це, мабуть, як-то передається по наслідству на генному рівні, тому що мій дід був пчеловодом. Я, коли був дитином, пацаном, бігав між ульєв на пасіки. Я теж дико боявся, коли мене ужалить пчела. В юношестві я допомагав діду закачати пчел, качати мед, перевозити пчел. Природа взяла своє, і я повернувся к тому, чим займався дід, і мені це зараз подобається, приносить определене удовольствие. Бджолярне ремесло пішов переймати до старого пасічника. Той передав Роману свої знання та розповів про тонкощі справи. Спочатку на пасіці чоловіка було всього 5 вуликів, тепер вже півсотні. В них мешкають 2 мільйони бджіл. Встановлювати стаціонарну пасіку Роман не став, тож вулики постійно перевозить на нові поля. Пчеловод заінтересований, скажімо, в меді, і він їздить, возить свою пасіку на різні техніки в міста цвітення обільно якоїсь із культур. Чим ближче знаходиться медоносне поле або цвітуче поле, з якого пчела бере мед, тим більше пчела може принести в улі. Робота пасічника триває весь рік. Взимку він готує вулики, навесні допомагає бджолам оговтатися після зимової сплячки. І лише коли починають цвісти акація, липа, соняшник чи гречка, бджоляр шукає місце для вуликів та облаштовує там пасіку. За сезон з одного вулика Роман збирає від 30 до 100 кілограмів меду. Ось це мед, медова рамка. Ось ця рамка запечатана, ось ця відкрита. Тут ще якби вони можуть донести меду і запечатати. Коли цвіт необхідної рослини завершується, Роман збирає мед та перевозить вулики до нового місця. Зараз завершилося цвітіння соняшника, тож скоро бджоли готуватимуться до зими. Зараз йде відбір меду, постановка полосок від кліща і компоновка гнізда. Потім осінню ще буде один із останніх осмотрів в зиму. А поки у бджолярів сезон качки меду, поласували цілющим смаколиком і ми. Тим паче, сьогодні є гарний привід – яблучний спас. Олександра Філь, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».